На передовій втрати за добу троє загиблих під час евакуації тіла армійця поблизу Зайцевого українських бійців обстріляли, при тому, що вони заздалегідь отримали підтвердження режиму «Тиша». Були в білих касках і з усіма розпізнавальними знаками. Загинув військовий медик. Одного армійця поранено, та ще один отримав бойове травмування. Забрати ж тіла загиблих не вдалося, бо противник продовжив обстріли з гранатометів і кулеметів. Командування об'єднаних сил висловлює співчуття рідним полеглих українських воїнів. Наразі тривають переговори з місією ОБСЄ щодо евакуації тіл.